Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, милостивий будь мені грішному. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віки. Чесне пресвітерство, хрестіди, яконство, завет,
Ще мири, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну, владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію за всіма святими помінувши, самі себе один одного і серця наше, Христові віддаймо. Бо Твої влада, Твої царство, і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віки. Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну, владичицю нашу, Богородицю, і присну Діву Марію за всіма святими помінувши, самі себе один одного і серця наше, Христу Богу віддаймо. Амінь.
Оте благий чоловік любить Бог і світ, тобі славу посилаємо Твій Сину і Святому Духу, він нині повсякчас і на віки віків. Ще вмер, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владичицю нашу, Богородицю, і присна Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе до одної сиротя наших, Христу Богові віддаймо. Бо ти єси Бог наш Бог, що милувати і спасати, і тві славу посилаємо Твій Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки. Thank you.
мудрість. Будьмо уважні. Господи, віздав я до Тебе, вислухай.
ця молитва моя, я кадило перед тобою. Промовмо всі зусідучі з усі мислі наші, промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Борюці наші, помолимо всі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твій, молимо всі, вислухай і помилуй. Ще молимось за Святішого Вселенського Архієрея Франциска Богоримського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Високопреосвященого Митрополита нашого Крігора, Болюбого Єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служили і послужили у Святому Храмі цьому, і за отців наших духовників, всіх у Христі братів нашу. Ще молимось за Богомережний народ наш, за правлінні все воїнство. Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я, прощення, відпущення гріхів і спасіння для слуг Божих, за здоров'я Марії Петра, Стефи Іри, за здоров'я Руслана Миколи, Лілії, Надії, Зиновія, Люби, Євгена, Людмили, Назара, Алини, Романа, Поліни, Тамари Ігора, за здоров'я і за щасливу вагітність для Оксани, і щоб зберегтись від усякої скорботи, ні у біди, не дує душевних і тілесних, та що сповнились добрі прохання, молимось Твою, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе велике багато і милости, за тих, що творить на милостині за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий чоловіку любить Бог і сей тобі славу, салаємо цію Сину і Святому Духові нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Тільки вірніше і ще в мирі Господові помолімся. Заступи, спаси, помилуй, корони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість, за даром Христа Твого, що з ним благословений, Си з Пресвятим Лим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віки. Thank you.
Помни вечернюю молитву нашу, Господа, Геви. Господи, помилуй. За предложение прочего святого и честного, дары Господи, Ви, помолимся. Господи, помилуй. Чтоб человеку любить Бог наш, принявший святый, пренебесный, мысленный, святый, жертовный, як кривний сапа духовний, зі славним божественним, благодаті дар Святого Духа, помолімся. Господи, помилуй. Чого визволитись нам від усякої скорбині, і навзди, Господи, помолімся. Господи, заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоє благодаттю. Дня анди вечора всього звершеного святого мирне безрічного Господа просім. Анала миру вірного наставника охоронця до життя нашого Господа просім. Зого визволитись нам від усякої, та прощення відпущення гріхи проріші нашого Господа просім. Доброго і політочного для душ наших і миру для світу, Господа, просім. Господи, Господи. Осталий час життя нашого в мирі покаяння скінчити, Господа, просім. Господи, Господи. Християнське скінчити життя нашого безболісним, бездонним, мирним, добротвітом, страшним, на суді Христовому, просім. Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо. Господи, і сподоби нас, владико, зі сміливістю неосудно смійте призивати Тебе, Небесного Бовця, і мовити. Царство і сили, і слава Цей, Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Голови ваші перед Господом схилі. Благодаті і щедротами, чоловіку люб'єм, єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Боже, милостивий, будь мені грішним, Боже, милостивий, будь мені грішним, Боже, милостивий, будь мені грішним. Будьмо уважні, перечив свячене святе є святим. Святого Бога, Отця, Бога, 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 Бога,
причастника прийми. Бо ворогам твоїм тайні не повім, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюсь за тобі. Помяни мене, Господи, коли прийдеш у царстві твоїм. Помяни мене, Владику, коли прийдеш у царстві твоїм. Помяни мене, святий, коли прийдеш у царстві твоїм. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Приступи та Господи, Господа, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних, хрестових тайн, достойно благодарим Господа. Господи, заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Вечір весь звершений, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христобові віддаймо. Ти єси освячення наше, тобі славу посилаємо Твій Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки. Yeah.
Господні на вас і благодаті чоловіку люб'ям завжди нині Боже час і на віки віки. Амінь. Премудрість. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава тобі, Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистий Своїй Матері, Святого Григорія, Твоє Слово, Папу Римського, блаженого священномученика, Миколая Чернецького, ікою храм цей, собор святих мучеників, 42 амурійських, яких єдині всіх святих помилуй, спасе нас і влий чоловіку любець. Амінь. Ще на завершення літургії помолимось за незалежність нашої України, за тих, які захищають її, за тих, які постраждали, за мир, спокій нашій ненці Україні, за тих, які мають погані наміри щодо нашої незалежності, щоб вони змінили свої наміри. Також помолимося за мир, здоров'я цілого світу, нашої неньки України, наших сімей, родин, щоб та хвороба, значить, яка напастує і світ тілесно, і, значить, і духовно, значить, щоб відійшла, щоб Господь дав нам підкріплення нашого духу, і, значить, щоб ми в Бозі, значить, мали перемогу над будь-якими труднощами у нашому житті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай царство Твоє, нехай буде в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям до спокусу, але визволи нас від лукавого. Чи залишається на хресну дорогу? Тут є, чи буде тут, так? Ну, значить, тут тоді я почну. Значить, не знаю, як там хористи, чи вони йдуть на хор, чи будуть співати. Ну, якщо хористи не буде, то не мусимо, значить, виспівувати. Значить, прочитаємо, помолимося, що наша Богородице, слава Отцю, і буде так добре. Без пісень. Можна пісню прочитати. Значить, добре? Першу пані Володя заспіває, а потім вона йде на репетицію. Так, поставте ступок. Так, добре. На молитву. Ісусе, Спасителю наш, на доказ Твоєї безмежної любові до нас, за наше спасіння, дозволи прийняти приниження, погорду, несправедливий засуд і найболючішу смерть на Христі. Подякуй за Твою любов, на перепроську за наші гріхи і щоб випросити ласки витривання в доброму. Хочемо тепер роздумувати про Твої муки і смерть. Дай, щоб ми цю хресну дорогу відбули на Твою славу і на користь наших душ. Please.
Я теж. Слава служи і всі та Христа. Слава християнкою, слава роботи твоєму Господи. Тоді тата бажаючи доводити любі, відпустив її Барабу Ісуса, щоб відчувавши, видавши його розп'яли. Не тільки тата заслужи Ісусові, книжники, фарисеї, пересвященники, засуджують його і юнах, і вояки, і розбійник на хресті та люди, які відеклися його і кричали, геть з ним на хрест, на хрест його, на хрест буде розп'язку. І ми також часто розсудимо Ісуса, засуджуємо його на смерть нашими гріхами. Засуджуємо також тоді, коли судимо інших, бо він сказав, що не будь зробили одному з братів моїх найменших, мені не зробили. Ми засуджуємо Ісуса, а він не хоче осуджувати нікого. Я не прийшов судити, але спасти. Він одинокий, має право судити всіх, бо знає тайне карту людського серця. Однак Христос не хоче судити передчасно. Навіть Магдалина, Петра, що тяжко згрішили від своїх розпинанців. Він не осудив, але прийде час, коли Ісус Христос буде судити всіх. Це буде зараз по нашій смерті. Тоді ніхто не втече, ніхто не скриється від його справедливого суду, ні добрий, ні злі. Все пригадаємо собі, як прийде до нас бажання усудити Бога. Тому рімо знати, що є несправедливо у суді. Отже, це наш, що є Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, дійко, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний відома Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчасно, претерпів і за нас зразу, що Христе Сину і покинуй нас. Уже завтра є готовий, захилати руки з крови. На хрест засудив Месію, Христа, Христа, світа, всю його. Стація друга. Ісус бере хрест на свої рамена. Слава Христу Твоїм, слава Богу, Твоєму Господу. І забрали вони Ісуса, і несучи для себе хрест, вийшов він на місце зване череп, а по-єврейськи – Голгота. Хрест у ті часи був знам'ям ганьби, пониження, найболючішого терпіння і смерті. Це була шибениця, на яку засуджували найбільших злочинців. Та від часу, коли Ісус узяв на свої рамена хрест і на ньому помер, значення Христа зовсім змінилося. Нині хрест є ознакою віри, надії, любові, віри в Христову перемогу і відкуплення, надії в наше спасіння і життя вічне, любові Божого Сина, що взяв це дерево ганьби, щоб нам вислужити славу неба. Тому хрест стоїть тепер на вершку церков, на престолах, в наших домах на стіні. Тому і ми носимо його на своїх грудях та ставимо на гробах наших померлих. Всяке терпіння – це також хрест. Так його назвав сам Христос. І коли ми приймаємо терпіння з Ісусом, воно нас очищує, освячує і стає знам'ям спасіння та вічної слави. Помолімося за тих, що невинно терплять, і за згоду з Божою волею в наших терпіннях. Але ти з нас від лукавого. Амінь. Богородице,
Стація третя. Ісус падає під тягарем Христа. Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі, пророкував про Спасителя пророк Ісая. По дорозі на Голготу під тягарем Христа Ісус падає на землю. Недавно Він був такий сильний і могутній, що все Його слухало. Він стримував вітри і тихомирював бурі. На Його слово каліки ходили, сліпі бачили, глухі чули, прокажені очищувалися з рупучих ран, навіть мертві вставали. А тепер Він падає на дорозі у вуличний пил. Чому? Що сталося? Гріхи людей, наші невірності для Бога це зробили. Вони так обтяжили Спасителя, і люди, які раніше бачили силу Ісуса, бачили Його славу в квітну неділю, не могли цього зрозуміти. Також і ми не можемо зрозуміти тягару та злоби наших гріхів, що кидають на брудну землю Божого Сина. Так, тягар людських гріхів придавлює і мучить нашого Спасителя. Направду, гріх мусить бути дуже великим злом, коли так тяжко знущається над Ісусом Христом. Помолімося про щирий жаль у наших упадках і повстання з гріхів. Ти нас спілкував, Пані, оборони сильні.
Адорація 6. Вероніка обтирає лице Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава Духу Твоїм. Ісус, весь критий ранами, брудом, голова, лице, руки й ноги, поплямлені кров'ю, потом, плювотинням, дорожнім пилом. Вероніка не може глядіти на таке пониження Спасителя. Повна співчуття підходить і хустиною обтирає лице Ісуса. Та лице колись таке миле, ласкаве, милосердне, всіх до себе притягало. А тепер так збезчищене і зневажене злобою людей. Вероніка повертає красу обличчя Ісуса, опоганеного гріхами людей, нашими невірностями. Обтерла та здивована побачила, що обличчя Ісуса відбилось на її хустині. Була це нагорода за її співчутливу щиру любов. Ми також в душі носимо образ Божий. Але як часто він забруднений, зогиджений гріхами. Тому стараємося доброю, частою сповіддю змивати бруд з наших гріхів і повертати їй красу Божого образу. Цей образ ми відновлюємо також тоді, коли служимо ближньому і знімаємо ганьбу, яка вкриває його обличчя перед іншими людьми. Помолімося за тих, що бояться приступати до сповіді, і за тих, що допомагають іншим. Отче наш, зсилений до краю, одразу встає. Темна знамчає, що й ми після падіння завжди повинні підноситися. Учить Ісус, що ми самі не в змозі йти так, щоб ніколи не спотикнутися і не впасти. Христос сильно впав під Христом аж 3 рази, а ми, слабкі й немічні, можемо впасти навіть багато разів. Але по кожному випадку гріх нам треба чим скоріш підноситися і йти далі доброю дорогою. Бог не вимагає від нас такої святості, щоб не потребувала б жалю і поправ, але бажає покірного визнання нашої немочі, відвернення від землі і піднесення душі до неба. Христова жертва є така велика, що вирівнює все, направляє найтяжчі упадки. Але треба людині признаватися до своїх гріхів, жалувати, перепрошувати і звертати зі злої дороги. Помолімося, щоб випроситиме відваги, сили скоро вставати по наших упадках з гріхів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
вкриється одяжу Ісуса, і він це бачить. Для катів Ісус не потрібний, для них він безвартісний. Зате цінна їм його одяж. Нагий Син Божий стоїть і глядить на своїх мучителів і вбивць. Дивиться на нещасний Єрусалим, який відрікся і засудив на смерть. Люди звільнили Спасителя з одежі, а себе з Божої ласки і з гідності Божих дітей. Як часто ми задивлені в якусь земну користь чи земне багатство вибираємо їх і залишаємо на боці Бога та Його благодать. Як часто міняємо вічний Боже на дочасний приминаєч. Господи, прости нам наш нерозум і глупість. Віднині і надалі вже більше ніколи не будемо так робити. Помолімося, щоб всі ми більше цінили Божу ласку в собі та в душах ближніх. Ісус послушно простягає руки й ноги на хрест. Він, мов та ягня, жертвує себе за спасіння світу. Грубі й шорсткі цвяхи продіревлюють пресвяті руки й ноги Спасителя одну за одною. Свіжа тепла кров покроплює сухі тверде каміння гори Голготи, і нас нерідко проколюють болючі цвяхи, обмов, обчернень, наклепів, кривди, погорди, пониження і багато подібного. Ми не вміємо їх приймати спокійно. Гніваємося, ображаємося, злостимося, грожимо помстою. Ісус учить нас приймати спокійно цвяхи терпінь і понижень, бо Він не дивиться на людей, а на волю Небесного Отця, який ту чашу йому приготовив. Вчимося від Ісуса у всяких терпіннях дивитися на волю Божу. Помолімося, щоб випросити терпеливості у терпіннях. Отче наш! Нас у спокусу, але безподи нас від лукава.
12. Ісус умирає на хресті. При хресті Ісусові стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Син Божий висить на хресті між небом і землею. Тут завершується його діло – відкуплення і спасіння людського роду. Тут кінець туземного життя нашого любого Спасителя. Свідомі цього Ісус прощається. Прощається найперше з ворогами. Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Отче, відпусти їм, тим, що мене зненавиділи, мучили, розіп'яли. Забудь їхній гріх, вони знають, що чинять. Прощається з розкаяним розбійником. Сьогодні будеш зі мною в раї. Прощається зі своїми найлюбішими, матір'ю і учнем. Ось син твій, ось матір твоя. Ненько, я тебе лишаю, але віднині він, мій любий учень, буде тобі сином. А ти, мій друже, прийми її, вона буде тобі матір'ю. І від тієї хвилі учень узяв її до себе. Отче, у руки твої віддаю духа мого. Сказавши це, віддав духа. Тіло Ісуса затремтіло, голова схилилась, очі замкнулись, серце перестало битися. Спаситель помер. Помер за наше спасіння, помер, щоб ми жили. Помолімося за нашу добру смерть. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від упаду. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя. Стація 13. Ісуса здіймають з хреста. Коли настав вечір, Йосип Ариматейський прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат видав Йосипові тіло. За життя Ісус помагав усім. Хворих оздоровляв, голодних хлібом кормив, у небезпеках рятував, засмучених потішав. Для себе він не потребував помочі ні від кого, бо він був Божою силою і життям. Тепер він людям дав і своє життя, віддав нам себе повністю, і треба, щоб хтось з людей його похоронив. Христос уже не належить до себе, а до нас. Син Божий, приходячи на світ, віддав себе матері, і коли зі світу сходив, знову лежить на лоні матері. І нам усім Христос віддає себе в Пресвятій Тайній Євхаристії. Дає себе цілого, усі багатства власні надприродних скарбів. У святому причасті приходить до нас Христос живий, бо Він є життя. Я хліб живий, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Коли хтось цих хліб їстиме, житиме повіки. Тому приймаємо Ісуса щоденно, з пошаною, з вірою і великою любов'ю. Віддаємо себе Йому, щоб у нас жив і приготовляв до зустрічі з ним у небі.
Помолімося, щоб усі ми вірно і з вірою приступали до святого часу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не дари нас у спокусу, але визволи нас від духа погані. Богородице святі, Божемося, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенна ти вона Бога, бо ти породила Христа, спаса і збавителя. Помолімось за душі терплячих в чистилищі і за померлих
З глибини душі дякуємо тобі за всі ті терпіння, які ти зволив прийняти для нашого спасіння. Дай нам ласку все більше тебе любити та користатись твоєї смерті для освячення наших душ. Небесний Отче, жертвуємо тобі терпіння, ганьбу, засуд і смерть твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа за відпущення наших гріхів, за невернення грішників, на злагодження кар душам в чистилищі. Дай, щоб терпіння і смерть Ісуса були запевненням нашого спасіння і вічної слави в небі. Амінь. Помолімося в намірені Святішого Отця, щоб отримати відпуст повний. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від зла. Амінь. Богородице і порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений ти понад Бога, бо ти породила Христа і спаси, і збавителя душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і во все час, і на віки вічні. Амінь. Терпіве
Всім дякуємо за спільну молитву, дякуємо, що не злякалися різних тих, можна сказати, катаклізмів, які на нас наближаються, але віримо в Бога, довіряємо Йому і молимося за всіх інших людей, за хворих, тих, які зараз вже виліковуються, ті, які поправили здоров'я, і одночасно за всіх наших лікарів, які за військовими. Всім дякуємо, доброї ночі, слава Ісусу Христу.